Шановні пані та панове, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Вітаю, панове поліцейські! Бажаю здоров'я! Президентом України Петром Порошенком підписано та введено в дію Закон України про національну поліцію, яким визначено текст присяги працівника національної поліції. Дуже символічно, що сьогодні складають присягу на вірність українському народові ті молоді працівники новоствореного підрозділу патрульної служби в місті Харків, які, приймаючи рішення про вступ на службу, мали на меті працювати саме в поліції України. Пане прем'єр-міністр України, прошу вашого дозволу на урочисте прийняття присяги. Прошу прийняти присягу. Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної служби міста Харків Євген Мельник. Я, Мельник Євгеній Олександрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Пане прем'єр-міністр України, урочисте прийняття присяги закінчено. Дорогі харків'яни, пане міністр внутрішніх справ, пане голова адміністрації, дорога ЕКА, вельмишановна нова харківська українська поліція. Я почну своє звернення в першу чергу до харків'ян. Зараз на цій площі, у вас, у вашому рідному місті, зібралось майже 8 сотень нових українських харківських поліцейських. Це молоді дівчата і хлопці, які прийняли для себе рішення міняти країну. Кожен з них раніше в житті займався зовсім іншими справами. Хтось бізнесом, хтось навчався, хтось працював в правоохоронній системі, хтось вчителював. Але вони зробили для себе вибір. Вибір захищати кожну людину, яка знаходиться на цій площі. Вибір захищати кожного харків'янина. Вибір служити українському народу. І вибір змінити країну через те, щоб змінитись самостійно. Вони пройшли тренування, вони пройшли навчання, вони змінили своє життя для того, щоб кожен, хто ходить вулицями Харкова, був певен, що це безпечно. Для того, щоб кожна родина, яка випускає свою дитину до школи,
і чекає, щоб ця дитина повернулася зі школи, була певна, що родина і дитина під захистом нових українських поліцейських. Для того, щоб нове відношення українського поліцейського до громадянина країни, до кожного харків'янина, було конкретно на вулицях. Де кожен з вас підійде до цієї молодої людини, сповненої впевненості, віри і з очима, які світяться, попросить допомоги. І така допомога прийде. Ми бачимо, як це відбувається в інших містах України. Навіть не треба просити допомоги. Нова українська поліція сама приходить на цю допомогу. Не тільки в захисті і в боротьбі з злочинністю, навіть в простих побутових речах. Когось перевезти через дорогу, комусь допомогти відштовхнути автомобіль, комусь допомогти знайти вулицю. Така нова якість української поліції, така нова якість української правоохоронної політики. Із цієї трибуни я прошу харків'ян допомоги. Допомоги для цих молодих людей, на яких ви будете покладатися, але які потребують вашої підтримки. Підтримки ваших родин, підтримки в тому, щоб дати їм можливість себе зреалізувати. На їхні молоді плечі надто багато зараз впало. Навіть не кожен з них ще усвідомлює, яка велика і висока відповідальність впала на них. Це відповідальність виправдати ту віру і довіру, які кожен з вас має по відношенню до кожного нового поліцейського. Певен, що ви їх підтримаєте. Певен, що ваші родини будуть задоволені тим, яким чином вони охороняють закон і правопорядок на вулицях Харкова. Певен, що нова харківська українська поліція не просто заслужить довіру, а виправдає довіру кожного громадянина і кожного жителя міста. Реформа поліції – це тільки перший крок реформи правоохоронної системи. Кожен з цих поліцейських дійсно має відкрите серце, дійсно має інше бачення, ніж те, яке було раніше в пострадянській міліції, має совість, має відповідальність і має бажання служити народу. Але їхньої совісті, відповідальності і бажання мало. Така совість повинна бути в українських судів. Така відповідальність повинна бути в органів прокуратури. Таке бажання і воля до служіння народу повинно бути в Службі безпеці і у всій правоохоронній системі країни. Саме тому для того, щоб ці молоді люди себе зреалізували, щоб ці молоді люди змогли захистити вас, щоб ви були певні, що зміни в країні невідворотні, і вони реально відбуваються. Ми йдемо далі. Реформа судової системи, яка полягає не в косметичному ремонті і переатестації тих, які десятками років брали й далі беруть хабарі в системі, а яка полягає в повній і тотальній зміні всього суддівського корпусу країни за тим самим принципом, за яким була сформована нова українська поліція. Зміни в Службі безпеці, Генеральній прокуратурі, формування нового Національного антикорупційного бюро за тим самим принципом, за яким була сформована нова українська поліція. Нова митниця, нова податкова служба, скасування податкової міліції і створення Державної служби фінансових розслідувань. За тим самим принципом, за яким створена і функціонує нова українська поліція. Мені часто густо розповідають, що нам вже треба фахових людей знайти, і тому не можна зараз позбавлятися від тих фахівців, які десятками років працюють в судах і в цілому правоохоронній системі. Нам не потрібні фахові корупціонери, які десятками років сидять і далі
будуть сидіти на насиджених містах і ніколи не будуть служити закону, а будуть служити тільки або телефонному праву, або праву грошей. Саме тому ми не маємо права зупинятися на першому етапі нашої реформи. Так, реформа поліції – це дуже багато. І це персональна заслуга міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до речі, харків'янина. Прошу йому поаплодувати. І персональна заслуга першого заступника міністра внутрішніх справ Екіс Гуладзе. Вона також майже харків'янка, працює з харків'яном. Тому, дорога громадо, ми йдемо далі. Як би не було складно. Легко, нічого в цьому житті не дається. Запитайте у цих 800 поліцейських, чи легко було пройти тести? Чи легко було пройти навчання? Чи легко було пройти відбір? І мова йде тільки про те, щоб стати поліцейським. А скільки треба для того, щоб стати успішною державою? Кожен громадянин країни повинен робити те, що роблять ці молоді люди. Боротись, перемагати, не здаватись і йти вперед. І не боятись змінюватись. І своїм прикладом демонструвати. Якщо ми хочемо, ми можемо досягнути. І ми обов'язково досягнемо. Ми обов'язково досягнемо, ми багато вже разом що пережили. Ми боремося проти російської військової агресії. Ми створили нову армію. Ми створили нову поліцію. Ми змінили фінансовий сектор. Ми знайшли кошти для підвищення пенсій, заробітних плат і соціальних стандартів. Ми боремося з олігархією і системною корупцією. Коли я кажу «ми», це не уряд і президент, а ми, як великий український народ. Я вітаю Харків з новою харківською поліцією. Я вітаю Україну з тим, що ми змінюємося. І ми обов'язково разом переможемо. Слава Харкову і слава Україні! До слова запрошується міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Слава Україні! Добро утро, Харків! Добро утро, харківчани і новоявлені офіцери поліції. Наш город красив і умен. Он може многое. Он создає космічні кораблі і самоліти. Он вміє робити складніші машини. Он создає научні теорії. Он вселяет веру в людей через величайшие произведения искусства. Он романтик, он пишет стихи. Он все может, многое может наш город. Но главное – это город-созидатель. Он умеет и должен созидать. Всегда. Для каждого из вас, для Украины. Почему об этом говорю сейчас? В момент, когда мы здесь, на площади, приветствуем новых харьковских патрульных полицейских. Потому что патрульная полиция – это очень важно для той среды, в которой развивается созидание. Здесь у нас в команде работает Хатя. Она недавно сказала «Привет, Хатя».
Она недавно сказала, полиция – это позвоночник государственности. Я скажу больше. Полиция – это ритм. Ритм порядка, в котором каждый из нас может созидать. Это очень важно, чтобы мы знали, что на улице стоит не человек, который привык крышевать и прессовать, а человек, который будет служить и защищать. Новый украинский полицейский. Поэтому я рассматриваю новую харьковскую полицию как еще один стимул к тому, чтобы созидать. К тому, чтобы мы вместе двигались вперед. Это очень важно. В нашей большой команде реформ, которой мы трудно и тяжело, очень непросто, делаем изменения, в том числе и в правоохранительной сфере, в том числе преобразовываем бывшую советскую милицию в новую украинскую полицию. Много людей. Слава Богу, с нами премьер-министр. С нами Эка, Хатя, харьковчане Антон Геращенко, Иван Варченко, Евгений Захаров, многие другие. Но здесь, в этой команде, не хватает одного очень важного человека. Не хватает тебя, харьковчанин. Потому что, как сказал премьер, все это может быть, но без вас, харьковчан, ничего нового не произойдет. Наши полицейские могут быть идеальными, могут делать все правильно, но это все ничего не стоит без вашей поддержки. Поэтому я прошу вас, харьковчане, сегодня мы начинаем новый большой проект для нашего города. Сегодня эти ребята дадут нам новый импульс. И я прошу вашей поддержки, уверен в вашей поддержке. И уверен, что в Харькове будет самая лучшая украинская полиция. И в Харькове будет самая лучшая среда созидания, в которой мы будем создавать самое лучшее для каждого из нас и для страны. Слава Харькову! Слава Украине! До слова запрошується перший заступник міністра внутрішніх справ України Екатерина Згуладзе-Глуксман. Доброе утро, Харьков! Вітаю вас, новые полицейские города Харькова и нашей национальной полиции Украины. Вы знаете, каждый город на карте этой реформы как будто новая страница истории новой Украины. Почему это важно? Потому что через вас, ребята, как сказал премьер-министр, как сказал министр, я должна это повторить еще раз, наше новое государство пытается показать, к чему она стремится. Она стремится к тому, чтобы быть государством, которое стоит на законе, а не над законом. Которое служит людям. Служит в том числе и вашими руками. Так что поздравляю вас. Вы сегодня заступаете на службу защищать вот эти очень важные принципы. Поздравляю Харьков. Я хочу, чтобы вы знали, что у вас один из самых лучших наборов, который мы пока видели. И меньшего от Харькова, конечно, никто не ожидал. У вас такие традиции, в том числе и академические, что это только ожидалось. Но праздник праздником. Вы знаете, вот сегодня мне кто-то сказал... Когда я бегала до сцены, я чуть-чуть опоздала, и этот человек прав. Иногда, возможно, кажется, что при каждом торжественном запуске патруля в новом городе мы недооцениваем как будто все другие проблемы, которые есть в каждом этом новом городе в нашей стране в общем. Это не так. Мы знаем обо всех проблемах. И, ребята, мы знаем, что вы не являетесь решением всех проблем. Но я хочу, чтобы вы не забывали. Вы ответ на многие из этих вызовов. И самое главное, вы надежда на решение всех других проблем тоже. Это очень важно, верьте в это. И давайте нам этот импульс, как вам уже сказал министр. Сложная у вас будет работа, очень сложная, потому что вы не только новые представители нового закона, вы также являетесь вот этими посланниками. И здесь я хочу, я не могу, смогу так красиво цитировать этот участок нашего гимна, но он меня задевает, вот каждый раз задевает. Вот кусочек, который про свободу. Очень важное это послание, послание, которое вы будете, вы должны при каждом общении доносить, что Украина — это свободная страна свободных женщин и мужчин. Но чтобы доносить это, вы должны быть свободны. Свободны от коррупции, свободны от стигмы, свободны от страхов, свободны от влияния, особенно от страхов, от разных страхов. Потому что только такой свободный человек может правильно служить закону. Только так, по-другому не получается. И только
Вы знаете, я скажу даже больше. Это привилегия свободного человека жить и работать так, чтобы оголить всех тех несвободных, которые хотят держать нас в тюрьме хаоса. Хаоса беззакония. И это меняется, ребята. Вы можете это изменить. Вы умны, вы честные, у вас чистое сердце. И вы можете служить. Я надеюсь, что вы будете служить своей стране очень достойно. Так служите и защищайте, уже начиная сегодня. И нету работы более достойной, чем работа хорошего полицейского. Уважаю вас. Слава Украине! До слова запрошується начальник департаменту патрульної поліції МВС України Олександр Фацевич. Доброе утро, Харьков. Доброе утро, полицейские. Я горжусь вами. Вы прошли большой путь, прошли жесткий отбор, прошли обучение. Сегодня вы выходите на улицу Харькова. Сегодня вы должны показать тому, чему вас научили. Показать всему Харькову, гостям, всем харьковчанам, гостям этого города, что вы действительно новая полиция, что вы профессионалы, что вы хотите помогать защищать граждан нашей страны и гостей. Вы, прошу, с гордостью носите жетон и форму полицейского. Наш девиз – служить и защищать. Слава Україні! До слова запрошується голова Харківської обласної державної адміністрації Ігор Райнін. Добрий день, харківчані! Добрий день, Харків! Добрий день, нова поліція! Сьогодні 800 нових поліцейських вийдуть на вулиці міста Харкова. Ребята, я можу вам сказати, харківчані вас чекали, харківчані вам довіряють, харківчані хочуть порядку. В городе харьковчане хотят законности в действиях полиции. Я знаю, вы умные, честные, сильные, патриотичные. Это все то, что свойственно харьковчанам. Мы единая команда, мы вместе, полиция и Харьков. Я могу вам сказать, что вы всегда можете рассчитывать на поддержку областной администрации. Вы всегда можете рассчитывать, и скажу от имени харьковчан, и думаю, они меня поддержат, на харьковчан. Но мы, конечно же, хотим и взаимности. И мы уверены в том, что вы в Харькове будете наводить законный, честный порядок. И наша кредо – все перед законом равны. Абсолютно все. Государственные служащие, полицейские, политики, чиновники и все остальные. Закон один для всех. Мне бы очень хотелось, чтобы именно этот девиз, лозунг и правило стало обыденной жизнью в городе Харькове. Харьков – непростой город. Харьковская область – крайняя мирная восточная точка не только Украины, а всей Европы. Это дополнительная ответственность и дополнительный объем работы. Но здесь сказали, что вы лучшие, я точно знаю, что в Харькове полиция лучшая. Сегодня хочу также поблагодарить президента Украины Петра Порошенко, премьер-министра Украины Арсения Яценюка, министра внутренних дел Арсена Авакова за то, что мы в Харькове имеем возможность проводить реформы. И это серьезная, правильная, нужная Украине и Харькову реформа правоохранительной сферы. Слава новой полиции, слава Харькову и слава Украине! Серед працівників патрульної поліції Харкова, які щойно присягнули на вірність українському народові, є ті, хто проявив мужність і героїзм в антитерористичній операції та під час охорони громадського порядку в рідному місті. Прошу вас вийти зі строю. Дмитро Скрипка та Максим Жук, які стоять у цій шерензі, отримали поранення під час терористичного акту у Харкові 22 лютого 2015 року. Дмитру Скрипці вручається державна нагорода, медаль захиснику вітчизни. Максим Жук вже отримав раніше таку нагороду.
Мы ребятам вручили новый экземпляр закона о национальной полиции. Служить и защищать.